Друзі, всім привіт! Це відео буде про гачки Tour Stories. Зробив я гачки Tour Stories. Звичайно, я тут ночами не сижу, дріт не гну, не затачую нічого. Це заводський гачок, їх є безліч, в різних місцях можна знайти. Але від Tour Stories також тут щось буде, тому що цю форму гачка, товщина проволоки, з якої він зроблений, заточка, бородка, оця сходинка, кільце, тобто все це мені дуже-дуже сподобалось в комплексі. І можна було багато яких гачків закупити. Я закупив саме ці, тому що по моєму досвіду, по практиці, яка в мене є риболовна хоч якась, це досить непоганий, гарний варіант, який ви просили. Мене дуже часто кажуть: Жека, є якийсь гачок, щоб він був недорогий, не там не японець якийсь коштував там 100 плюс, зараз вже навіть 130 плюс гривень, а щось бюджетне, але гарне, гарне по якості. І ось я гадаю, що в мене це вийшло. Я їх вже протестував, ви бачили, на гарних-гарних окунях, і навіть заліз в тему, цей гачок просто зроблений з тоненької проволоки, але я залазив навіть в хеві умови, да, і витягав навіть судака там 2,5 кілограми. Тобто також можна, але з розумом, з цими гачками залазити. Тому давайте зараз потихеньку про кожну дрібничку цього гачка розкажу вам, як я до нього прийшов, чим він мені подобається, і я вважаю, це буде ціна-якість. Поїхали. Так, друзі, знайомтесь, Tour Stories гачок. Я коли його побачив, я сказав, оце буде крута штука. Спробував, і так воно й було. І тому зараз в упаковках лежать саме ось цей гачок. Зверху в нас Decoy Worm 11. І це в нас третій, це бюджетний гачок. Багато виробників його там закупають на заводі і фасують свої упаковки. Тобто ось, як на мене, дивіться, гарний піддів. Тобто не маленький, не дуже здоровий, гарний піддів. Жало направлене в нас прямо туди, куди ми будемо, звідки ми будемо всікати, тобто на вушко. Все повинно, ну як на мене, це моя думка, я ж нікого. Все повинно бути так, щоб на підсічці нашому гачку нічого не заважало прямо входити, прямо в пащу. Бачите, от тут мені не подобається, що він загнутий. Я ловив на ці гачки, ну частенько ловлю навіть на бюджетні гачки, тому що, ну, навіщо? Навіщо там, де багато обриваємось? І ось, Worm 11 – це те, що мені дійсно сподобалось. І форма, і куди направлено жало, але тут прямось туди. Залишається місце тільки для приманочки. Зараз ви можете бачити гачок Tour Stories ближче. Дивіться, ось він так виглядає. Ви навіть можете побачити, що він тонкіший, ніж Worm 11. Бачите? Чому я почав саме з цієї модельки? Тому що вона користується найбільшим попитом. У нас найбільше людей, які ловлять на ультралайт, лайт. З цими гачками можна залазити навіть туди в медіо. Навіть, я ж кажу, судаків, ви бачили, витягав крутезних, хоча це були умови вже для більш потужних гачків. Так, зараз от швиденько в цьому ракурсі ви навіть можете побачити, що хром-нікель, чорне напилення, да, ось на бюджетному гачку не таке, як на Tour Stories і на японці. Бачите? Я не знаю, передається камера чи ні. Це перше, і я вам скажу, він навіть сталистіший, ну як на мене. Я це покажу окремо. Далі. Бородка, ось також, я не знаю, видно зараз чи ні. Ось в бюджетному гачку, ви бачите, як воно стирчить? Стирчить, і це погано для просікання. Тут все направлено на просікання. Маленька тоненька бородочка, більше прижата до самого гачка. І я вам скажу, витягається воно дуже-дуже погано. Як вже в японцях. Ну, хто ловив тоненькими японцями, начебто залізло, а витягти не можете. Ось ця сама історія із оцим гачком. Далі я вам покажу розміри. Дивіться, з іншої сторони упаковочки в нас намальовані, які бувають вони, кількість штук в упаковці. Також зверніть увагу, тут навіть більше, ніж, ну все, ви побачили. І розмір силікону, але це приблизний. Також далі скажу. Дивіться, вони бувають 6, 4, 2, 1, 1.0. 2.0 і 3.0. Тобто найходовіші розміри приманок ми перекриваємо від 2 до 4 дюймів цими гачками. Розмір, під який силікон підходять дані гачки на упаковках, я написав приблизно, тому що, ну, ви, якщо знаєте, виробники так взагалі не роблять. Але це для тих, хто взагалі
взагалі перший раз прийшов на риболовлю для початківців, хоч від чого було відштовхуватись. Тому що, по-перше, наприклад, якщо брати віброхвости, так, є люди, які оснащають всередині, щоб виходив гачок, є люди, які навіть ближче до хвоста, ну, їм треба, щоб виходив гачок, є люди, які навпаки хочуть придати більше гри приманці, вони ближче до голови, ну, щоб хвост краще грав. Це перший варіант. Друга проблема – це тому, що під тип приманки може бути різні гачки, навіть якщо це один розмір. Якщо гачок у нас 2 дюйми, ми на нього можемо поставити більший гачок, тому що щоб він виходив в кінці тіла, тому що тіло у гачка ніякої ролі не грає, там грають лапки. І тому на 2-дюймовий, наприклад, гачок ми можемо поставити більший гачок, а якщо це якийсь черв'ячок або там стрикоска, щось пасивне, там ми не можемо далеко виводити гачок, тому що вже гра хвоста буде, ну, зіпсована. Тобто ще оцей нюанс. Але ось ці розміри я позначив для того, щоб хоч приблизно можна було від чогось відштовхуватись. Дивіться, що ще сподобалось. Як на мене, він сталистіший, ніж бюджет. Ну, якісь там бюджетні гачки. Тобто при некритичних навантаженнях він розгинається, згинається, тут, бачите, гуляє, але він повертається точно в ту форму, в якій повинен бути. А вже якщо навантаження будуть критичні, то тоді він тільки, ну, може розігнутися. Я розгинав на товстому шнурі, але не найбільший розмір гачка, там на 3 дюйми гачок був. Тобто, ну, за корягу зачепився і розігнув його. Так, багато гачків тут перегнув, різних і бюджетних, і дорогих. Півмагазину перегнув вже. непогана штука. І, до речі, просто скажу, що ось саме цей гачок, я багато коментарів, я ж перед тим, як купляти, багато інформації рив, що ніякої різниці з овнером не бачать. Є у овнера точна копія цієї моделі. Різниці з овнером люди не побачили зовсім. На гачках Туристорії невелике вушко, але це і не маленьке вушко. Це середнє вушко, якого вистачає. Тобто воно таке саме, як на Декої. Ось взяв гачок, це не Туристорії, просто є гачки з маленьким вушком. Я зараз просто покажу. Ось бачите, гачки, можна сказати, однакові, але ось гачок з маленьким вушком. А ось гачок Туристорії. Ну, щоб ви розуміли, що вушко в них не маленьке, а середнє. Тобто, якщо це 6-й номер, да, ви на нього не будете ставити 30 грам чебурашку, а там 10-12 навіть, все буде нормально. Ну, давайте зараз навіть покажу. 6-й номер, найменший гачка Туристорії, ось 12 грам. Не знаю, видно. Ну, тобто, бовтається, отой би не затяг, той, що я показував з маленьким вушком. Так, зараз ще покажу те, чого багато хто не бачить. Плюси невеликого вушка. Бачите, оце гачок Туристорії, оце гачок з великим вухом. Отак начебто все адекватно, все однаково. Але дивіться, ступенька для, оце сходинка для силікону. Тепер дивіться, де більше місця. Звичайно, там, де менше вушко, і це досить гарно. Тому що це місце, чим більше його, тим більше тіла силікона сидить, і він не так швидко розіб'ється. Бачите, так навіть не зрозуміло. А ось повертаємо і дивіться, наскільки більше місця. Ось так виглядає модельний ряд від 6-го номера до 3-0. Вони всі зроблені не з одного діаметру проволоки. Ну, може хтось не розуміє, да? Чим менший гачок, тим тоншою він зроблений, чим більше, тим товщою зроблений. Але якщо брати в пропорції, то всі вони зроблені з тонкої проволоки. Вушко так само. Чим більший гачок, тим більше вушко. Ну, це хто не розуміє, може взагалі. Тобто ось так. Так, друзі, ще виходять застібки від 6-0. Це прям дуже маленькі. Дуже маленькі, бачите, ось такі. 5-0, 4-0, 3, 2-0 з 0,5 проволоки, 2-0 з 0,6 проволоки, 0 одиниця здоровенні. Тобто від ось-осю і до ось-осю, і все, що є між ними. І також одинарник з великим вушком. 10, 8, 6, 4, 2. На момент, коли виходить відео, офсетні гачки коштує упаковочка 42 гривні. Кількість штук в пачці я покажу, побачите, все побачите. Я вважаю, що можна сказати, да, що це бюджетні гачки, тому що дорогі гачки, ви знаєте, скільки коштує фірмові, японські, там
Застіпки. Застіпки будь-який розмір, коштує 21 гривню, це за 10 штучок. І одинарники 40 гривень за 10 штук. Всі розміри по 10 штук лежать, 40 гривень. В кого є бажання, замовляйте, перше посилання під відео, інтернет-магазин Туристорії, там ви знайдете. В розділі гачки Туристорії все знайдете. Купуйте, користуйтесь. Пишіть під цим відео свої думки, тому що так розказав, да, що це найкращі гачки в світі. Але ви повинні розуміти, друзі, що це тоненький гачок. Тоненький гачок не може бути так, що один гачок перекриває всі. Да? Тому що моделей дуже багато, форм дуже багато. Кожна підходить під свої якісь задачі, умови. І ось я кажу, що Ultralight Light і Medium Jig, оце я вважаю, універсальні оптимальні гачки, що можна різну форму приманки посадити на них, і по засікаємості, по гостроті, по всьому вони повинні сподобатись за цю ціну. Тому пишіть, чекаю ваші відгуки. Так, друзі, по останньому розіграшу всім величезне дякую. Зібрали 60 тисяч, треба було зібрати. Зібрали 61-100. Я вже розіграш вставлю в якомусь рибацькому відео. І я вже його провів, хлопцям вже гроші переслав. Просто вже розіграші переможців, скажу, все записано, все лежить, все вже відомо. В наступному відео якомусь риболовному. Там скажу, з усіма зв'яжусь, подаруночки чекають, все подарю. Дякую вам всім, друзі. Дякую. Я ж кажу, дуже швидко зібрали досить непогану суму. З вами був Жека Докучаєв, канал Туристорії. Кому сподобалось, залітайте в інтернет-магазин. До наступного відео з риболовлі. Давайте. Так, давай, судак. Оце судак. Незвично без фрикціону витягати рибу. З цієї сторони? А, без фрикціону? Так, да, ні, просто що вдруг дуже велика попря фрикціон затягнути. Вже можна, так? О, затріщало ж, легше стало. Так, ну це той самий 3-дюймовий Rock Vibe Shad. Риба, я скажу, начебто непогана. Прям начебто, прям супер непогано. Не піднімає. Ну, двуха може бути. Це я накайфувався сьогодні. Його бобер схватив. Налякав мене, сука. Зараз я тобі зроблю судака. Ні, ну як этот 3 кілограма плюс трофей, ну це за 2 кілограми. За 2? Ну, диво. 3700 ти казав. 3700. Батькам треба. Ні, ну це да. Це вже. Зважимо зараз. Ну я думаю, зараз подивимося. Так, друзі, зважив. Судак хоч і непоганий, 2495.